Сплатити за проїзд карткою чи телефоном – таке можливо у Маріуполі, але поки що тільки на одному з маршрутів. Як скористатися послугою та чи працює система без збоїв? Гайда тестувати! Валідатори поки встановили тільки на маршруті 16А. Користуюсь я ним зрідка, а купити квиток за допомогою цього пристрою пробую вперше. Усе, як у звичайній касі у супермаркеті. Треба піднести або телефон, або банківську картку. І дочекатись підтвердження. Потім справа за кондуктором. Все є? Швидко, успішно. Швидко. За словами транспортників, поки що містяни тільки-но звикають до нової послуги. Здебільшого так сплачують за проїзд пасажири до 40 років. Бувають ні разу за зміну, бувають і 10, і 20 чоловік. Картами в основному, є, бувають телефонами часами. Ігор з тих, хто зазвичай розраховується карткою в магазинах. Вважає, перехід на такий спосіб оплати у транспорті – питання часу. Дуже рідко має з собою налічку. Да, и с учетом сейчас коронавируса, это такое дело опасное, поэтому стараюсь в транспорте всегда, если есть возможность, расплачиваться. Обратил внимание, что у кондукторов появились тоже терминалы ручные, поэтому очень интересная технология, почему бы и не воспользоваться. А якщо їдете усією родиною? Аби купити декілька квитків, знадобиться трохи більше часу, пояснюють у профільному департаменті. Есть ограничения, это предусмотрено банковской безопасностью, 20 секунд. То есть первый раз ты отбился своей карточкой либо телефоном, 20 секунд прошло, и ты можешь второй раз еще раз оплатить за там, второго или третьего пассажира. У кондуктора отображается, сколько раз и в какое время была проведена оплата по этой карте. Так система не дозволяє списати з рахунку зайві кошти. Максим Чумак, Артем Карабицький, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».